Є знижки на Лактіалі. 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Їхні імена більше не пишуть на афішах. Їхні обличчя стирають з кіно за допомогою комп'ютерних технологій. Після свого вибору багато акторів залишилися під забороною у себе на батьківщині. Ребятки, не мовчіть. Все равно нам хана. Це точно. Після війни я бачила, що було після війни, коли на нас фашисти напали. Театральні діячі, які відкрито виступили проти війни, отримали фактично заборону на роботу з державними театрами на Росії. Чумні ми, на нас управи нет. Ми празднуємо безсмертну победу за тим, що нет у нас других побед. Звільнення, гоніння та приниження – ось чим зіткнулися антипутінські актори. Многі русські з культурної, так називаємо, сфери, певці, режисери, артисти, художники, running like hell out of Russia. Со всіх ног побіжали із Росії. And you made exactly the wrong move. А ви наоборот. Абсолютно наоборот. Ви побіжали обратно, я побіжав обратно. Чому? Тому що я русский. Він був справжньою зіркою американських бойовиків. Але тепер Стівен Сігал славиться своїм фанатизмом від Путіна і Росії в цілому. З наступаючим. Він знищив особисто свою кар'єру актора і переїхав жити до Росії. Мені кажеться, що краще в Росії. Причиною переїзду стала не любов до російських товаришів, а нові звинувачення у домаганнях на батьківщині та 300-тисячний штраф за махінації. На початку 2014 року Калашніков хотів залучити його до реклами своєї зброї. Вартість контракту оцінювали в 20 мільйонів рублів. Проте після введення санкцій США концерн відмовився від співпраці. President Putin will be the best. У 2016 році наказом Путіна Стівен Сігал отримує російське громадянство. На нижній стрічці написано. So there, at the bottom, you have to sign it. Спасибо. З 2018 року Стівен Сігал обіймає посаду спеціального представника МЗС Росії з гуманітарних зв'язків. Zelensky was being implicated in crimes against humanity. Сігал відкрито підтримує окупацію Криму та неодноразово буває на захопленому росіянами півострові. У квітні 22-го року на свій ювілей Сігал запросив пропагандистів Маргариту Симоньян та Соловйова. Він попросив мене перевести, що він ще скаже пару слов, до того, коли не знаю, що він розуміє. У 2024 році, пропитаний російською пропагандою, Сігал їде на окуповану російськими військами частину Донецької області, щоб зустрітися з полоненими азовцями. Поняли, хто перед вами? Стівен Сігал. Стівен Сігал. Well, we have been treated well enough. We... Нам относиться хорошо, достаточно хорошо. Не на що жалуватися. Пропагандист приїжджає сюди не вперше. У 22-му році він приїжджав до Оленівки одразу після того, як росіяни здійснили там теракт і вбили українських полонених. Цієї осені актор зробив гучну заяву, що якщо знадобиться, то він готовий воювати на боці Росії проти України. На следующий день, после начала полномасштабного вторжения, я написал письмо и убедился, что оно с большой вероятностью дойдет до президента. И в письме я написал ему, что теперь мы увидим, кто наши настоящие соотечественники, кто наши друзья и кто наши враги. Я буду на стороне своего президента и буду сражаться на стороне своего президента. Стівен Сігал запевнив, що у разі потреби помре за Путіна. Сігалу в Україні надали статус загрози нацбезпеці через візити до Криму та заборонили в'їзд до країни. А от Європейський Союз планує запровадити персональні санкції проти актора, який продався Путіну за кроваві рублі.